Слухай, Михайло, але ви сказали про ідеологію, але неможливо ідеологію побудувати ідеологічно-політичну силу за один рік. Абсолютно чи за, два роки навіть. Наша партія, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» має 29 років. Так, ми є ідеологічною політичною силою, але і то не просто, розумієте, побудувати ту структуру. Ви погоджуєтеся, що не завжди ідеологія, вона спрацьовує. Я нагадаю, що, наприклад, той самий рух, який був однією з перших політичною силою, так, вони теж нічого не набрали, так само, як і «Свобода». Ідеологія не завжди працює. Повірте мені, вона працює. І подивіться, націоналісти в Польщі при владі, в Угорщині націоналісти. І рано чи пізно, і в Україні націоналісти будуть при владі. І ідеологія спрацює. Олеже, скажіть, будь ласка, чому «Слуги народу» без ідеології зараз мають більшість у парламенті свого президента, а «Свобода» настільки ідеологічна, що немає нікого ніде? Знаєте, тому що Зеленський після перемоги 73% сів в машину Тесла і сказав: українці, давайте зробимо їх ще раз. І зробили в кінцевому результаті всіх українців. Так що, українці, думайте, щоб нас не зробили ще раз. Пане Володимире, давайте підсумуємо дещо, спробуємо. Так все ж таки.